Скажіть, будь ласка, хіба складно сьогодні застосувати матеріальні стимули для того, щоб люди вакцинувалися? Якщо пенсіонер має сьогодні середню пенсію менше 4 тисяч гривень, давайте ми дамо 1000 гривень тому, хто вакцинувався. 500 гривень за першу щеплення і другий 500. І я вам клянусь, що 10-11 мільйонів пенсіонерів, які є, вони одразу підуть вакцинуватися. Ми підтримаємо людей матеріально. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія».